І ще докину інформацію від Генерального штабу. Окупаційні війська було збільшено на одну батальйонну тактичну групу зі складу 138-ї окремої мотострілецької бригади Західного військового округу. На Бахмутський напрямок перекинули ще одну БТГ зі складу оперативного резерву, яка була передислокована до Первомайська з району Куп'янська. В Комишуваху та Попасну після відновлення боєздатності загарбники ввели окремі підрозділи 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу. Ще таку інформацію додамо. І звідси перше питання, пане Сергію. Ось всі ці пересування, це про якусь звичайну ротацію, чи все-таки вона викликана втратами? Втратами. Безумовно, втратами. І противник намагається, і це видно з тої мозаїчності, з якою з мозаїчності тих положень, з яких надходять ці резерви, про те, що противник намагається відчайдушно поповнити втрати для того, щоб, ну, як вони вважають, зберегти темп наступальної операції. Хоча про власну наступальну операцію тут важко говорити. Противник намагається протиснутися вглиб наших позицій, відчайдушно штурмуючи наші підрозділи на Бахмутському, Ізюмському напрямку і в Сєвєродонецьку. Тоді ми кажемо, яка якість того резерву, який ось надходить на позиції? Знаєте, відносно якості я тут був дуже обережний, тому що йдеться поки що про частини, які надходять з досить боєздатних з'єднань і об'єднань Російської Федерації. Тобто це підрозділи, які до цього часу, можна сказати, зберігалися на інших напрямках, а зараз сформовані у батальйоні тактичної групи, вони висуваються на напрямки основних сутичок між російськими військами та українськими захисниками. І це говорить про те, що ворог все ж таки намагається втримати такий досить серйозний темп ведення бойових дій на саме на цьому напрямку, не полишаючи спроб все ж таки оволодіти повністю Луганською областю. Підкреслюю, зараз вже не йдеться про захоплення всієї Донецької області, ворог на це просто вже не має сил. Натомість вони відчайдушно намагаються представити бодай яку, хоча б найменшу перемогу для внутрішнього споживання, для того, щоб підтримати дух російського суспільства. Пане Сергію, ну я все ж уточню, таке посилення людьми, воно говорить просто про збереження темпу, чи все ж про якесь посилення атакувальних дій на сході України? На жаль, йдеться і про збереження темпу, і для того, щоб зберегти темп, їм треба все ж таки посилювати атакувальні дії. І ми зараз уважно спостерігаємо за розвитком ситуації, безперечно, у епіцентрі бойових дій, тобто в Сєвєродонецьку. Натомість дуже велике занепокоєння викликає таке переміщення противника у напрямку на Слов'янськ. Тобто вони намагаються, зрозуміло, що вони не можуть оточити по великому кільцю все угрупування українських військ, натомість створити таку додаткову зону напруження в районі Слов'янська вони можуть собі ще дозволити. Тому там зосереджено більше 20 батальйонних тактичних груп. Чому більше 20? Тому що ви бачите, що ситуація динамічно змінюється, і ми маємо бути готові до того, що противник невдовзі почне досить активні дії на тому напрямку. Ну і ми можемо припустити, що такі ж самі активні дії можуть початися у напрямку Сіверська і Лимана. Тому бої продовжуються. Наші хлопці тримають оборону. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. Ютуб-канал «Україна-24».